Культурна революція у столиці. 14 червня відкрився масштабний проект «Арт-пікнік Слави Фролової». Майстер-класи, виставки, кінопоказ, театральні вистави, уроки бойових мистецтв, фітнес, читання книжок у гамаках, виступи гуртів та виконавців, дитячі розваги. Навчитися нового, осягнути мистецтво та просто відпочити можна буде з усією родиною та друзями. Ми стартуємо для того, щоб все-все люди, у которых вчера было большое количество проблем, немножко отвлеклись и порадовались жизни. И вторая, наверное, немаловажная причина – это дать возможность творческим людям, которые до этого времени были, наверное, изолированы или как-то общались узким кругом, вдруг вот расширить эти рамки. Відкрили захід гучно веселими виступами від учасників талант-шоу та пісенних проєктів. Збираються люди, вони просто спілкуються, вони можуть просто пройтися, десь випити кави, десь хтось побачив знайомого, хтось незнайомого, побачив якусь цікаву картину, знайшов для себе щось. І такі проекти ми будемо підтримувати завжди. Арт-пікнік триватиме цілих 5 місяців аж до теплої осені. А за його насиченою культурно-розважальною програмою можна стежити на офіційних сторінках у соцмережі та на сайті проєкту «Слава Фролова Груп».